Поліція охорони затримала злодія гостролера, який проник до магазину, аби випити та закусити. Дивіться далі. На пульт централізованого спостереження управління поліції охорони у Тернопільській області надійшов сигнал тривоги. Спрацювали засоби охоронної сигналізації з продуктової крамниці, що у центрі Тернополя. Нам як найкоротший термін було виїхано на місце події. По прибутті виявлено пошкодження вікна даного магазину. В приміщенні було видно силует чоловіка. Нами на допомогу було викликано сусідні наряди, також працівники міського відділу поліції. На місці події поліцейськими охорони було затримано 45-річного жителя Львівської області, який уже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. Як пояснив підозрюваний, вказаний злочин вчинив з метою матеріального збагачення, оскільки не вистачало на проживання. Обравши продуктовий магазин, шляхом розбиття вікна злодій потрапив до середини. Джентльменським набором правопорушника були плитка шоколаду, пляшка оковитої та 147 гривень з касового апарату. Поласувати алкоголем та шоколадом чоловік вирішив, ще будучи у магазині. Затриманий на гарячому злодій гастролер перебуває під вартою. На даний час особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 3 статті 15, частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Триває розслідування.